це теж мій один з улюблених состиків. І коли приходить літо, я теж його завжди приймаю, тому що розумію, що літом багато втрачаються мінералів, і це такий дуже доступний істочник мінералів. Да? В минулому році, ви пам'ятаєте, було у нас липень був такий досить жаркий, і в мене до мене літом, я вже як сказала, завжди є солстік ревайв. І от і до мене прийшли мої дві подруги. Вони були дуже такі зморені від жари, замучені, і каву від кави відказалися. Я кажу, я знаю, що вам потрібно зараз дати, щоб ви зразу відновились. І літом я обично там розвожу на великий стакан гарний, туди з той солстік, і ще якщо додати кубики льоду. Получається такий гарний напій, дуже подобається за свої такі якості, дуже корисне, за той самий глюкозамін, що вже сказали, і за те, що там є весь мінеральний склад. Дуже корисний для серцево-судинної системи, особливо літом, а взагалі круглий рік.